Путін домовився із заходом про вторгнення. Шокуюча заява Зеленського. Невже Європу попередили? Усі подробиці розповім за миттю ви на фабриці. Новини мене звати Анастасія Федор. У Путіна могли бути домовленості із заходом про напад на Україну у 2022 році. Про це в інтерв'ю до нью Таймс» заявив Володимир Зеленський. Президент зауважив, що це лише припущення, і в такому разі це повна зрада. Проте Зеленський схиляється до думки, що все ж таки очільник Кремля просто перебуває у неадекватному стані. Цитую. Він неадекватний. або він знав, що йому за це нічого не буде. А значить, були ті чи інші діалоги з іншими країнами. Про це я навіть не хочу думати, бо тоді це не партнерство, а гра за спиною і повна зрада. Тому давайте подумаємо все ж таки, що у нього не було домовленостей, а він просто неадекват, який вирішив, що ніхто не буде захищати Україну, а він може захопити нас і знищити. Кінець цитати цікаво, чи на тлі цих заяв Зеленського Олаф Шольц привідкрив завісу про що саме розмовляв із Путіним за лічені дні до вторгнення у лютому. 22-го. німецький канцлер розповів, що російський диктатор упродовж чотирьох годин у Крим. Лі намагався переконати його в тому, що Україна та Білорусь є частинами Росії. Серед інших причин для війни Путін назвав те, що Україна прямує у НАТО. На що Каслер Шольц за його словами відповів диктатору мовляв, України не буде в альянсі ще не менше років. Також кремлівський диктатор розповідав німецькому гостю про нацистський режим в Україні. Цитую Шольца. Говорити про те, коли президентом є єврей, варто собі уявляти наскільки це абсурдне ганебне пояснення для обґрунтування війни. Кінець цитати. Шольц не єдиний, хто встиг посидіти за відомим довгим столом Путіна у Кремлі. Тоді напередодні великого вторгнення до Москви приїжджав і Еммануель Макрон. Президент Франції перед поїздкою розповідав, що планує досягти деескалації ситуації навколо України. І навіть готовий був іти на поступки Путіна. слідом за Макроном. Відговорити диктатора від кривавого терору намагався і Шольц. Тоді ЗМІ навіть писали, що в адміністрації канцлера не надто вірили в успіх. Цього візиту до Москви. мовляв, якщо навіть Байден не зміг переконати Путіна, то Німеччина з Францією тим паче нічого не зможуть запропонувати диктатору. Уже після початку повномасштабного вторгнення Берлін взагалі самоусунувся від допомоги і відвів Україні кілька днів на існування. Принамі про це в інтерв'ю блід розповів екс посол України в Німеччині Андрій Мельник. Він стверджував, що 24 лютого зустрівся із міністром фінансів Німеччини Крістіаном Ліндером і попросив у нього негайних поставок протитанкової зброї та ПЗРК, щоб зупинити російську техніку та авіацію. На що Ліндер буцімто відповів, що поставки займуть деякий час, а значить не мають сенсу, оскільки українська влада довго не протримується, і росіяни захоплять Київ. На жаль, у Європі навіть на третьому році великої війни є лідери, що виправдовують агресію РФ. Наприклад, Віктор Орбан, угорський прем'єр, неодноразово бував у Москві, постійно в контакті з Путіним і періодично намагається зірвати фінансову та військову підтримку ЄС Україні. Що й казати, якщо навіть війну Орбан не називає війною, для нього це військова операція. Вбивства українців не заважають вести бізнеси з Кремлем і Австрії. За даними політику, решта Європи скоротила свою залежність від російського газу більш ніж наполовину в 2022 році. Натомість Австрія купувала 60% свого газу в Росії і торік заплатила за нього у бюджет агресора 7 мільярдів євро. Далі цитую. Зараз Росія залишається другим за величиною інвестором в Австрії після Німеччини. А на кінець минулого року прямі іноземні інвестиції склали 25 мільярдів євро. Тим часом багато австрійських компаній, які інвестували в Росію в останні роки, залишаються там активними. Кінець цитати недостатньо і запроваджених заходом санкцій у перший рік повномасштабної війни вони дещо обвалили ВВП Росії та збільшили її дефіцит бюджету. Проте Москві вдається знаходити лазівки для обходу обмежень шляхом паралельного імпорту та співпраці з країнами, які не приєдналися до санкцій, наприклад, з Китаєм, Туреччиною чи Індією. На цьому тлі захід все більше схиляється до того, щоб заморозити війну. Принаймні, так пишуть змі, зокрема за даними Bloomberg, ЄС хоче організувати восени ще одну мирну конференцію, але цього разу вже за участі і України і Росії. Вона, нібито, має відбутися у Саудівській Аравії. Друзі, наша думку, чи повинна Україна пристати на умови партнерів і погодитись на переговори з Росією у нинішніх умовах. Пишіть свої думки в коментарях під випуском. Дякую за активність і побачимось.